Повноцінно жити з цукровим діабетом цілком реально. Для початку треба поставити діагноз. Для цього звернутися до ендокринолога, який призначить комплекс досліджень для його підтвердження. Один з них – УЗД щитовидки. Надважливо робити діагностику щитоподібної залози, особливо в Закарпатті. Тут такий регіон, де є багато захворювань щитоподібної залози, треба тримати їх на контролі. Лікарі бачать своїх пацієнтів достатньо запущеними, не звертаються вчасно пацієнти, бо нема болей. Треба звертати увагу на свій стан, може навіть і коли-небудь пощупати тут шийку собі, або є збільшення, отак пухлина така на шиї, або є проблеми з ковтанням, серцебиття, зменшення ваги, або збільшення ваги, слабкість, нервозність. Окрема увага фахівців до рівня глюкози у крові. Експрес-тестування проводять глюкометром. До слова, міні-апарат повинні мати вдома усі хворі на цукровий діабет. У вас норма 5,6 – це норма. До 6 – це норма глюкоза крові. Тому дуже, дуже зручно, дуже швидко. Пацієнтам з цукровим діабетом ми визначаємо глюкозу крові до того, як пацієнт іде до лікаря. Тобто вимірюємо тиск. Вимірюємо вагу пацієнта, глюкозу крові, зробимо чекай, зробимо денситометрію, і потім уже лікар дивиться пацієнта і призначає лікування. Вже потім набирають кров, де визначають уже глікозований гемоглобін, там печінкові, ниркові проби. Для діагностики ранніх стадій цукрового діабету застосовують сучасний апарат зі штучним інтелектом. І тоді пацієнт уже зможе звернутися до лікаря офтальмолога і провести лікування. Тобто це на ранніх стадіях діабетична ретинопатія діагностується. Пацієнт сідає, і медсестричка, от така програма є, він дивиться сюди і знімаються судини очного дна, і діагностується оця ретинопатія. Так, і це для пацієнта дуже важливо, тому що це дуже серйозне таке ускладнення. З усіма результатами досліджень гайда до фахового ендокринолога за діагнозом та призначенням лікування. Деяким пацієнтам призначають лише дієту, іншим – медикаменти чи інсулінові ін'єкції. Наше завдання – навчити пацієнта жити самостійне, повноцінне життя, вміти зробити собі самодопомогу, бути компенсованим, розуміти, що таке компенсація. Тобто це є цукор в нормальних показниках, в нормальному коридорі, який відповідає глікемії здорової людини. Тобто максимально наближитися до показників цукру нормальної здорової людини. Медики наполягають не зволікати з візитом до фахівців, адже якщо не лікувати цукровий діабет, ускладнення будуть дуже серйозними чи навіть незворотніми, аж до ампутації кінцівок чи ниркової недостатності та діалізу, а лікування – дороговартісним. Цукровий діабет є проблемою, яка пізно діагностується, на жаль, і приводить до пізніх ускладнень, які потребують тривалого лікування, дуже затратного, і деколи це незворотні зміни. Найчастіше пацієнти з цукровим діабетом потерпають від судинних ускладнень, від серцевої недостатності, від гострих серцевих подій, таких як інфарктів, інсультів. Сама наявність цукрового діабету приводить до збільшення частоти цих подій в десятки разів. Ольга Олексих каже, ситуацію можна і треба контролювати. Та це відповідальність пацієнта, а у випадку з дитиною – рідних. З цим діагнозом можна жити довге і повноцінне життя. Важливі зусилля хворого щодо дисципліни. За медиком – контроль за перебігом лікування. Тут у поміч і державна та регіональна фінансова підтримка хворих на цукровий діабет. У пацієнтів з діабетом є ліки, є програма реімбурсації, яка покриває всі, навіть самі дороговартісні інсуліни, і в шприц-ручках, і в картриджах немає зараз проблем. Пацієнт може доплатити і отримати за невеличку доплату, навіть безкоштовно, навіть при декомпенсованому цукровому діабету може дістати правильні ліки. 5 мільйонів гривень цьогоріч, а у 2023-му – майже 5,5. Виділили з бюджету Ужгорода на програму «Цукровий та нецукровий діабет» на 2023-2026 роки, яка сприяє ранньому виявленню хвороби, профілактиці, зменшенню ускладнень, а також забезпеченню життєво необхідної терапії хворих з інвалідністю ендокринологічного профілю.
З цієї програми 300 тисяч виділено на міську дитячу клінічну лікарню для діток і 200 тисяч для дорослих для закупівлі також цих картриджів по глікованому цьому. Безкоштовно забезпечуються таблетованими препаратами майже всі хворі. Та тільки ті, які дуже складні, там комбіновані препарати, які, на жаль, навіть не входять до національного переліку реєстру ліків, ті тоді вони змушені закуповувати самостійно. Але багато ліків, практично всі, які виписують наші ендокринологи, вони забезпечуються за кошти місцевої бюджети. Треба врахувати, що і доступні ліки також зараз відшкодовують багато препаратів цукрозамінників. Майже 5 тисяч дорослих та півсотні дітей наразі хворіють на цукровий діабет в Ужгороді. Коштом міського бюджету 1500 хворих забезпечили цукрознижуючими таблетованими препаратами. Виписали майже 9 тисяч рецептів для безкоштовного отримання ліків. Варто додати, в одній з клінік Ужгорода діє безкоштовна школа діабету, де лікарі вчать повноцінно жити з цукровим діабетом.